Далі чудова тема для обговорення. Ярина Груша-Постамай, редакторка видання «Слава Європі», з нами на зв'язку. Пані Ярино, мої вітання вам. Вітаю. Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні хоче їхати до України. Нема точної дати, але принаймні розуміємо, що це трапиться найближчими тижнями, на початку 2023 року. Для мене велике здивування, відверто вам скажу, останні заяви пані Мелоні. Приємне здивування, неочікуване якось це було. По-перше, чи в самій Італії гомонять про цей візит? І наскільки схвально відгукується чи преса, чи, можливо, я не знаю, там еліта? Сама Мелоні, до речі, вже щось говорила про мету візиту. Джорджа Мелоні заявила про свій візит до Києва у першому телевізійному інтерв'ю в прямому ефірі вечірнього шоу «Бруно Веспа». Вона сказала, що її адміністрація та адміністрація президента Зеленського зараз уже домовляється про спільну дату. І, власне, вони повинні були поговорити вже ще до Різдва. І вона говорила про якусь темпістику, про якийсь час, наприклад, так, в перші тижні нового року. Також Джорджа Мелоні закликала італійців вимкнути на одну годину світ для того, щоб зрозуміти українців і те, як вони будуть зустрічати Різдво. Зацитую: «Я хочу в цей важкий період підтримати український народ. Поки ми святкуватимемо світле Різдво, українці сидять в темряві». На її заклики відгукнулися італійці. Італійці досі підтримують Україну. І, власне, уряд Джорджії Мелоні, він і досі продовжує вести політику попереднього уряду щодо України, попереднього уряду Маріо Драгі. Наскільки довгою буде ця політика, наскільки вона буде тривати, ми поки що не можемо говорити про це. Але 1 грудня 2022 року італійський парламент знову проголосував за підтримку України у 2023 році. Хоча це не означає, що автоматично буде наданий шостий пакет військової підтримки Україні. До цього Італія вже надала 5 пакетів військової підтримки. Але, на жаль, в італійському уряді зараз відбувається певний обструкціонізм по відношенню до України із боку опозиційної партії Джузеппе Конте «Рух 5 зірок» і, власне, з боку двох партій, які перебувають з Джорджією Мелоні у одній тій ж самій коаліції. Це «Ліга Матео Сальвіні» та «Форца Італія» Сільвіо Берлусконі. І, власне, через це за шостий пакет будуть голосувати окремо у парламенті. І також зараз італійський парламент голосує за новий бюджет на 2023 рік, і партія Джорджі Мелоні, хоча вона є і головною партією, і партією більшості в парламенті, в неї виникли досить проблеми саме, власне, всередині своєї коаліції з Матео Сальвіні та Сільвіо Берлусконі. Мені подобається дуже раціональні формулювання своїх слів з боку прем'єр-міністерки, зокрема про збройну підтримку України. Вона сказала, ну це не дослівно, а якщо суть передавати, Італія не зобов'язана допомагати Україні, Італії це вигідно. Мені здається, що це дуже вдале якраз формулювання того, що вона думає, бо з одного боку це те, що нам приємно чути в Україні, а з іншого боку, можливо, це якось спонукатиме скептиків трошки думати над тим, чи варто відмовляти Україні в обороні. Як вам дипломатичні здібності нової прем'єр-міністерки? Мене вони тішать. Так, до речі, от саме позиція щодо України, от її чітке висловлювання, коли впала ракета на території Польщі, то Джорджа Мелоні сказала, що неважливо, яка там ракета впала, Росія бомбардує Україну, крапка. І тобто і її оці висловлювання, і той факт, що вона намагається якось задіяти інший електорат в Італії за рахунок цих висловлювань, це, звичайно, тільки на руку Україні. І, власне, Джорджа Мелоні для того, щоб залишитися на посаді прем'єрки, їй треба бути досить прагматичною, оскільки ми знаємо, що італійські уряди не протримуються більше одного року, а в неї є її особисте бажання все ж таки залишитися на посаді і зробити щось, попри те, що вона лідерка ультраправої партії, зробити щось корисне для народу, і вона буде намагатися говорити до набагато ширшої публіки, набагато ширшого електорату по відношенню до того, який за неї голосував. Чи правильно розумієш, що вона зараз намагається позбутися, чи вже позбулася цього шлейфу правості? Не хочеться казати там фашистськості, ну, довкола всього цього історії.
Так, Джорджа Мелоні спочатку позиціонувала себе, і, до речі, її з цього приводу досить критикують, оскільки, можливо, вона набрала ту кількість голосів, яку для того, щоб прийти в парламенті, говорячи одні речі, а після того, як вона прийшла до влади, вона говорить інші речі, тому що Джорджа Мелоні до цього вона була проти Італії в НАТО, зараз вона стала великою атлантисткою, і Джорджа Мелоні досить критикувала Європейський Союз і говорила про те, що всі проблеми Італії, вони знаходяться саме в Європейському Союзі. Європейський Союз відповідальний за італійську кризу фінансову, але насправді зараз вона стала дуже великою європеїсткою. Перший свій іноземний візит вона якраз провела в Європейському парламенті. Вона відвідала Роберто Мецолу. І, власне, ми от бачимо, наскільки вона розвертається, і от вона говорить про цю вигоду. Так? Що Італії вигідно зараз? Італії вигідно зараз бути атлантичною країною і бути частиною Європейського Союзу і бути сильною країною в Європейському Союзі. До речі, щодо італійських політиків і підтримки італійців, то два тижні тому в Україну приїжджав італійський політик Карло Календа, який знаходиться в опозиції до Джорджії Мелоні щодо внутрішньої політики, але підтримує її політику щодо України. Він відвідав Львів, зустрічався з мером міста Львова Садовим, зустрічався з мером Києва Віталієм Кличком і так само і зустрічався з послом Італії в Україні. І тобто ми бачимо цю підтримку України з обох боків, як із опозиції, і як і в правлячій коаліції. Нам прикро трохи, що ми втрачаємо демократичну партію Італії, яка зараз, на жаль, перебуває в дуже скрутному становищі внутрішньому, тому що вони мають в свої внутрішні вибори, мають вибрати нового секретаря, і трохи їхня підтримка Україні, вона загубилася в цих внутрішніх чуарах. Як все якось стало з ніг на голову, мовно кажучи, важко було ще уявити, наприклад, влітку таке. Про збройну допомогу зрозуміло, власне, про що може йтися для України? Якось озвучується це з вуст посадовців? Що можуть надати? Чи відповідає це потреба? Я розумію, що це дуже обмежена інформація, насправді, але, можливо, якісь загальні риси? Ну, насправді, так, це дуже обмежена інформація, але ті пакети допомоги, які Україна отримувала від Італії, вони були значними. Тобто те, що надавала Італія надавала хорошу якісну зброю, не тільки зброю, а також і оснащення для підтримки української армії. Але, звичайно, це досить лімітована інформація. Як там справа у Берлусконі? У нього ще жевріє надія якось помирити Україну з Росією. Ближу нього такі ідеї. Він далі прихильно ставиться і жаліє пана Путіна. Чи все-таки вже трошки намагається тримати язик там, де треба? На Берлусконі трохи, і у нього забрали мікрофон. І, до речі, сьогодні вранці в газеті «Ла Стампа» вийшло інтерв'ю номера 2 його партії Антоніо Таяні, який є міністром закордонних справ Італії, який сьогодні заявив, що заклики до переговорів Путіна абсолютно фальшиві, оскільки Путін бомбардує Україну і бомбардує цивільних. І тому ми бачимо, що оце позиція, так, позиція поки що Антоніо Таяні і позиція Форца Італія. А Берлусконі просто забрали мікрофон, щоб він не говорив зайвого. Адже всі його ці висловлення, вони насправді дуже сильно пошкодили імідж його партії, яка вважалася, ну, окрім того, його там спільні бізнеси з Росією. Але щодо України, вони займали більш центральну позицію на самому початку. Це потім в нього стався старечий маразм і на жаль, йому включили мікрофон. Добре, що його зараз виключили. Пані Ірино, то ви хочете сказати, що це не модно тепер в Італії бути проросійським? В Італії модно говорити про мир. Модно говорити про мир, модно не говорити, яким чином цей мир можна досягти. Немає якогось рецепту, але зараз основним рупором проросійської пропаганди виступає Джузеппе Конте і партія Руху 5 зірок. Вони говорять про якийсь цей фантоматичний мир, що треба сідати за стіл переговорів, але не говорять взагалі про те, що як цього миру досягти. І дуже часто цей мир не включає позицію
позицію України і не включає того факту, що саме Росія повинна припинити цю війну, тобто вона повинна відійти з території, з українських територій. Це говориться про якийсь такий мир, але от він не конструктивний, зовсім не український і зовсім фантоматичний. А знаєте, нещодавно такий дурнуватий ролик опублікувала Росія «Газпром» про те, як, знаєте, там на новорічні свята, як відбувалося в 19-му році, в 20-му, 21-му, 22-му в Європейському Союзі. Там все щасливо було, коли дружили з Росією, потім все стало зовсім погано. Ну, знаєте, такі якісь дурню вони опублікували, і вони ж розкачують цю тему, що Європа замерзатиме, Європа замерзає, це втрати економічні, все інше. Ви бачите якісь відголоски цієї російської пропаганди в Італії, зокрема з уст того ж Сальвіні, правильно ви казали, зараз найбільш проросійського політика, умовно кажучи? Декілька днів тому, здається, якраз напередодні Різдва, Маріо Драгі дав своє перше інтерв'ю після того, як він пішов із посади прем'єр-міністра, і от, власне, він говорив про цю газову залежність Італії. І якраз от той факт, що дякуючи уряду Маріо Драгі, і теж саме продовжує робити уряд Джорджі Мелоні, що Італія перестала бути залежною від російського газу, і насправді нічого не сталося. Тобто італійці продовжують перебувати у теплі, в добрі. Їх лише попросили знизити температуру в квартирах з 21 до 19 градусів. Відчувається невеличка рецесія, тобто відчувається підвищення цін, але все одно після двох років пандемії саме Італія, наприклад, і за словами Маріо Драгі, внутрішній валовий продукт Італії зріс по відношенню, наприклад, з Францією і з Німеччиною. Тому, дякуючи Маріо Драгі, Італія не перебуває в цій кризі. І от розхитувати цю ситуацію щодо того, що саме війна в Україні є причиною італійської кризи, вона трохи не відповідає дійсності. Тому, дякуючи Маріо Драгі, і все ж таки ми продовжуємо, Італія продовжує сидіти в теплі, в добрі, і вона не стикнулася з тією економічною кризою, яка могла б, наприклад, виникнути, якщо б при уряді був хтось інший. Дякую вам за позитивні новини. Це приємно чути, що в Італії станом на тепер, скажімо так, тому що все непередбачувано, у політиці все добре. Ярина Грушева-Посамай, редакторка видання «Слава Європі», з нами була на зв'язку.